Україні 9 травня громадськість шанувала пам'ять про загиблих у Другій світовій війні реквієм «Хвилина мовчання». 73 роки відділяє нас від вистражданого, довгоочікуваного, радісного, сумного Дня Перемоги. Цей вікопливний день назавжди викликає почуття світлої радості, безмежної гордості за наш народ і гіркий сум водночас. Для нинішнього покоління день 9 травня обособлює героїзм, силу духа, ратну працю і вічну скорботу за мільйонами українських доль, нездійснених мрій і сподівань. Скільки болючих та важких спогадів, скільки горя і пекельної муки, сліз і страждань довелося винести нашому народу. Згадаємо, 1418 днів і ночей воєнного лихоліття, понад 10 мільйонів життів українців, відібраних Другою світовою війною. Згадаємо кожного, хто бився з ворогом на фронті, хто воював в партизанських та повстанських загонах, підпільних осередках, хто в нелюдських умовах знаходився у фашистських концтаборах, хто працював у госпіталях, рятуючи життя мільйонів, хто без сну і відпочинку працював у тилу. Згадаємо про спалені села і зруйновані, але не скорені міста. 955 днів окупації нашого рідного міста. Тисячі мирних жителів Умані, яких забрала та жорстока війна. Згадаємо військовополонених, що померли в таборі смерті Уманська яма. Згадаємо уманчан, розстріляних нацистами у Сухому Яру. Згадаємо кожну уманську нашу родину. Згадаємо всіх, хто поклав своє життя на вівтар перемоги. Як вони чекали цієї перемоги. І вона прийшла. З блиском орденів та медалі, зі сльозами на очах, вмита кров'ю з неймовірною радістю і в той же час безмежною тугою та пекучим болем батьківщини за своїми синами та доньками. Минають роки, швидко збігають дні, квітнуть дерева, достигають жита, приходять у світ нові люди. Але не старіє, не зникає пам'ять тих літ. Вона живе у спогадах ветеранів, у суворих монументах, у пам'яті нащадків. Кожен, хто в минулому захищав рідну землю від ворога, кожен, хто сьогодні боронить її від агресора, назавжди залишається у вічній пам'яті українського народу. Вічна пам'ять та слава героям, які поклали своє життя заради перемоги у Другій світовій війні, хто загинув за рідну землю, за свій народ, наближаючи нашу перемогу сьогодні. Подвиг їх безсмертний, пам'ять про них нетлінна, вдячність народу безмежна. Thank you.